емоції. Тож, шановні друзі, від імені Горішньоплавнівської міської ради, від усіх вдячних глядачів, присутніх у цій залі, дозвольте мені щиро подякувати нашим гостям, присутнім сьогодні на цій сцені, прекрасному колективу Національному президентському оркестру за чудовий патріотичний концерт, за свято живої музики, яка надихає, яка додає сили жити і боротися далі за незалежність нашої України.